Володимир Вереш назавжди залишиться молодим та усміхненим. Півроку тому, розповідає мати хлопця, її син вирішив захистити свого друга, якого били місцеві хулігани, а в результаті загинув сам. Моя дитина підбігла захищати друга, тому що мій син взагалі не мав ніякого відношення до цих хлопців. Написали в обвинувальному акті, що мав неприязні стосунки. Це мене шокувало. І прокурор це підписав, це мене шокувало, тому що ніяких неприязних стосунків він не мав. Судове засідання по цій справі відбулося у Мукачівському міськрайонному суді 19 липня. На лаві підсудних Василь Шпеник. Він один з тих, хто наносив удари битою Володимиру Верешу. 10 січня 2018 року, близько 16:01 на 46 коли, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, на вулиці навпроти будинку по вулиці Духновича 148 у селі Горонда Мукачівського району, усвідомлюючи протиправний характер своїх дій, якість та настання суспільно небезпечних наслідків, умисно з метою позбавити життя дерев'яною бейсбольною битою, що має роздроблювальний та ударний ефект, наніс один удар в область чолової спинної ділянки зліва Верешу Володимиру Володимировичу 22.04.1698 року народження, який підбіг надавати допомогу потерпілому мучиці. У результаті Шпеник Василь Ілліч умисно заподіяв потерпілому Верешу Володимиру Володимировичу тілесні ушкодження. Тим часом обвинувачений не вважає себе винним у смерті 19-річного Володимира. Чи ви знаєте себе винним у обвинуваченні? Ні, не визнаю. Не визнаю. Я визнаю так, я наніс удар по ладоні. Так, наніс. Тому що із-за того, ви покази будете давати пізніше, ви нам розкажете, як це було. Скажіть просто, чи ви не знаєте те обвинувачення, яке вам висунув прокурор? Ні. Не визнаю обвинувачення. Під час судового засідання адвокат потерпілої подала цивільний позов щодо відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Я не хотіла вірити ні своїм очам, нічому, що дитина вже мертва. Ми питалися його покласти в машину, везти до скорої, тому що на що мені, як запитувала, кажу, чого ви не везете? Чого не везете голову Мукачево? А він мені каже, дівочко, що речиш, це вже труп, тут нікого везти. Не всі притягнуті до відповідальності, тут мав бути не один, а одинадцять. Тому що вони всі усвідомлювали протиправний характер своїх дій. Мати Володимира Вереша винними у смерті сина вважає групу осіб, які разом з обвинуваченим били хлопця битами. Жінка не розуміє, чому вони досі на волі. На таке свавілля треба, щоб закон реагував відповідно. Тут на лаві підсудних 11 чоловік мало бути, тому що це було групове вбивство серед біла дня, по-звірячому. Взагалі, я не маю слів про це сказати. Прийти в білий день в масках і балаклавах з бітами і вбити дитину, і щоб за це один відповідав. Скинулися на одного, було і організатори, і все. Їх відпустили їх на заробітки, ходять собі. Заробляють собі. Судові засідання у цій справі ще триватимуть. Наразі підсудний залишається під вартою, а тим часом інші учасники бійки не за ґратами.